Увагу нашого засобу масової інформації привернув пост про сміття на білих казармах. У чому причина та як зарадити проблемі, дивіться у сюжеті. Цей пост у Фейсбуці комунальне підприємство «Броди» набрав чимало поширень серед бродівчан. Вчора бродівський сегмент Фейсбуку сколихнули фотографії неприбраного сміттєвого майданчика у мікрорайоні «Білі казарми», при тому, що майже половина баків ще не заповнені. Ми особисто вирішили з'ясувати, у чому причина, але коли приїхали, були приємно вражені, адже окрім сміттєвих баків нічого зайвого не знайшли. До слова, з'ясували, що причина такого явища – це зношення сміття з усієї околиці або сусідніх вулиць. І коли все було прибрано, стали свідками, як місцева жителька поклала збоку суху рослинність, а не кинула у пустий бак. Ось так все велике починається з малого. До речі, місцеві жителі схвально відгукнулися на закритий сміттєвий бак, ініціатором якого став голова цього ОСББ Володимир Ступак. Можливо, в такий спосіб можна буде уникнути подібного у майбутньому. Сергій Нікішин, Роман Іванів, телеканал «Броди онлайн».